Вітаю, я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер. Разом з національною мережею АЗК UPG і нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху» – корисні поради водіям. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про те, як часто треба зупинятись в подорожі. При плануванні далеких поїздок не слід перевантажувати себе великими пробігами. Водій авто не повинен сидіти за кермом більш ніж 10 годин, бо це небезпечно для життя. Нормативи вказують на те, що водій повинен робити перерву на 45 хвилин кожні 4 години поїздки. Не потрібно через силу долати останні кілометри, якщо організм вже дає збій. Краще знайти місце для ночівлі, а вранці, відновивши сили, вирушити в дорогу. Останні ділянки на практиці виявляються найнебезпечнішими. Саме тоді відбувається 80% усіх аварій. Як людина, яка дуже багато подорожує, я раджу робити зупинки кожні 2-3 години. І обов'язково робити зарядку, пити воду і дихати повітрям. Якщо ви зробите комплекс для зняття напруги для очей і біля авто, то наступні 2-4 години для вас будуть комфортними. На кожні 10 годин подорожі раджу зробити щонайменше 3 зупинки від 30 до 45 хвилин. Бажаю вам гарної, спокійної подорожі і до зустрічі на UPG!